Військово-повітряні сили Іраку завдали ударів по позиціях бойовиків ісламської держави у Сирії. Офіційний Багдаду оприлюднив відео знищення однієї з позицій іділ, і на ньому видно, як руйнується двоповерхова будівля, де, за даними іракських військових, перебували джихадисти. Раніше іракський прем'єр-міністр Хайдар Халябаді заявив, що країна вживатиме усіх необхідних заходів, аби запобігти ймовірним військовим загрозам із за кордону.